Всім привіт! Гостям і друзям мого каналу. Ви на каналі Ірина Квітковий Рай. Сьогодні будемо обробляти наші кімнатні рослинки від всяких хворіб, всяких нечисть. Дівчата і хлопці, хтось там мене просив, з чим я борюся з розами, з павутинним кліщом. Дивіться, є отаке в аптеках саліцилова кислота. Видно. Її, я вам зараз покажу, як я її розводжу. Вона просто всяких шкідників, ось цих павутинного, мучнистого черевця, вона просто їх спалює. Він дуже-дуже він хороший. Я ось набрала в цей тазик, бачите, скільки води, зараз, секунду. Відкрила саліцилову кислоту, бачите, і додаємо, все, досить. Ось стільки ми додали, зараз хвильку закрию ще його, він нам не вивітрювався. І цим розтвором ми можемо поливати рослинки, або поливати, оприскувати. То, що робить. Ну, я на даний час зараз буду дивитися, але я хочу і то зробити. Зараз ми будемо... Моя оприскувачка зламалась, тому я буду ось таким. Я користувалася для орхідей від шкідників. Тут же, бачите, нічого немає. Буду зараз туди наливати. Чуть-чуть ми перемішаємо ось так. Ось так. Я вам всі рослинки не буду показувати, тому що займе дуже багато часу. І ось заливаємо ми туди. Небагато, скільки нам там треба. Ось так. Тепер закручуємо. І оприскуємо наші рослинки. Так добре їх оприскуємо. Дівчата і хлопці, я вам хотіла ще показати. Ось дивіться, у мене вже пішов, бачите, нові, пішли вже нові листочки. Ось так їх треба обробляти. Ну буквально скільки? Раз у місяць їх треба отако обробляти. Це взагалі всі рослинки було би добре, якщо б ви обробляли. Ну для них це буде добре. Так, один... Це я поливати не буду, тому що він у мене був политий. Чую, ще горшочок важкий. Ну і так все поступово. Це... Моя роза після обрізки, бачите, як гарно пішла в ріст. Ось, бачите, відпадають листочки, це означає, що хтось на них появився. Так, ось так. Дівчата і хлопці, хочу ще обробити... Зараз, секунду. Свій з патіфілом. Та я взагалі, я буду зараз всі обробляти. Але я ж кажу, я... От, бачите, він сухий. Ну як, так напів. І я його поливаю. І так обільно-обільно його обробляємо. У мене ще з патіфілом ще цвіте, як бачите. Обробляю, дівчата і хлопці, повністю, усі, повністю. Це, тобто і череночки я також обробляю. Усе так гарно, обільно обробити, би він мав... Це буде для них і підкормка, і обробка від всяких шкідників. Як бачите, я і на рослинки, на квіточки також шикаю, я цього не боюсь. Там вже квіточка засушилась, треба обрізати її. Ось так. Сонце.
Посувайся, давай далі. Свого. Так, дівчатка, обробляла я вже свою шифлерочку. Видно? Чи не видно? Видно, вона ціла мокренька. Ось. Я вже деякі обробила. Ось так, бачите, все повністю ви їх оприскуєте. Ну, він дуже хороший. Він, це взагалі шикарний. Я вам зараз ще покажу, що я ще обробила ви. Бо якби вам тако сказала, якби вам сказати, ви б не повірили, тому що ніхто такого не робить. Ось бачите, я навіть обробляла свою бегонію. Ось такий в мене кущ бегонії. Видно? Видно. Ось. Не боятися, бегонії це люблять. Це в нас є бегонія Міраж. Ось так. Щось трішки ось вже я приготувала. Вони зараз будуть так собі відпочивати, висихати. Точніше, далі йдемо. Обробляла я ще свій, боже, як тебе, гібіскус. А мій гібіскус, бачите, з бутончиком. Ось цей бутончик. Розцвіте в якихось відео, вам покажу. Це що таке? Це ґрунт, боже. Ось так. Також я їх підливала. Підливати не буду, оприскати ще раз можна. Бачите, не боюся, оприскую на рослини, на квіти. Все, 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 все так, як має бути. Я навіть, дівчата і хлопці, оприскувала ось там мої череночки. Ось так просто брала, отак. Всі череночки, бачите, все оприскала, усе, що все. Ну, зараз, звичайно, ще в мене багато пристоїть роботи, вам ще не буду вже показувати цього. Ну, ще, може, одну рослинку, ось цю я також вже оприскала. Це в нас є калатея, це... То та рослинка, що скинула всі квіточки, засушила через препарат Ярос. Я її також обільно оприскала, бачите, вся мокренька, вся. Ось так. Ну, багато рослинок оприскала, тому що бачите, скільки водички лишилось, або цілий тазик. Ну і ось так, ось така моя шифлерочка, моя красунечка. А бралося з одного череночка, навіть то було отако. Ось, це є. Ось так. Ось такий череночок брала. Сантиметрів 5 було, пам'ятаю, як нині. Я казала, боже, коли я його виросту. Ось, будь ласка, моя шифлерочка. Що я хочу стосовно шифлери вам сказати? Ось такі варігатні рослини. Ну, часто ви їх не поливайте, тому що їх не потрібно часто поливати. Ви таку поливаєте не часто, тому що шифлера не любить дуже води. Її перелити дуже легенько. Та я думаю, що шифлеру я ще буду знімати про неї відео. Я маю ще одну зелену також, брала два з череночками. Ось цей такий от був, а то там менша була череночка. Я їх відламала у своєї тітки. Усі, дівчатка, зовсім усі, не бійтеся, оприскуйте, тому що ви їх будете оприскувати, ви їх будете травити від всяких, даєте їм профілактику, вони набагато швидше ростуть. Ось такий в мене ще є мій фікус маленький, я його також вже, бачите, оприскала, він же мене. Ну, стосовно ви вже все, я так думаю, зрозуміли. Ось мої, і ще що вам хотіла сказати, усі. Рослинки ось такі будуть усі оприскані і будуть оприскані орхідеї. Якщо хочете, я вам ще знімлю відео, як я оприскую орхідеї. Ну, я думаю, що я знімлю, тому що орхідеї це в нас другий є вид. Я, напевно, що знімлю. Добренько, буду з вами завершувати. Всім вам дякую за ваші лайки, за ваші дизлайки, за те, що коментуєте.
Всім до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.